жовтня 2022 року ми запустили проєкт, який пов'язаний з лікуванням людей на деокупованих територіях, а саме в селах і громадах. Ми бачимо ось таку автівку, ми її зробили спеціально для людей, для того, щоб ми змогли приїхати в село і люди отримали дуже якісно медичне обстеження. В цьому цій автівці є кабінет лабораторії, де люди можуть здати аналізи і на місці отримати результати, їх нікуди не потрібно вести. Це наш другий виїзд. Перший ми зробили в село Мощун Київської області, тому що Мощун такий форпост, да, і він тримав, це село тримало Київ від нальотів і ударів, а зараз ми в Киянки, це Чернігівська область, але ми знаємо українців, що вони, на жаль, в цій ситуації здоров'ям займаються, це стає на останній ланці, да, в списку пріоритетів, які є. Людям потрібно думати про стелю, про вікна, про двері, про те, як себе прогодувати, де знайти одяг, де знайти, де жити. І, на жаль, здоров'я – це на останньому місці, навіть цих 15 хвилин може не вистачати. Тому дуже важливо, щоб такі от мобільні шпиталі приїжджали в села та лікували і займалися людьми.